Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова», де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є найактуальнішими. Сьогодні гостем програми «Пряма мова» є координатор руху «Чесно» та відомий рівненський активіст Віталій Примак. Вітаю, Віталій, в студії. Доброго дня. От, власне, скільки часу ти вже займаєшся такою громадською діяльністю, пов'язаною з виборами? Ну, в цілому я громадською діяльністю почав займатися, коли прийшов навчатись до Рівного у 2010 році, але, по суті, перші такі виборчі процеси мене зачепили в 2012 році, парламентські вибори, тоді створився, власне, перша ініціатива громадського руху «Чесно» по Україні, я, власне, з того часу досі координую їхні ініціативи тут на місці у Рівному. От декілька слів про цей рух «Чесно», думаю, мало хто знає. Так, власне, рух був заснований громадськими активістами, які жодним чином не належали до якихось політичних партій, політичних груп. І, власне, за такий символ цього руху – це часник, власне, чесно так і назвали. Хочемо громадянам доносити інформацію, аналітику, обробляти там поведінку депутатів, як і кандидатів і депутатів Верховної Ради, знову ж таки, кандидатів депутати цього року взялись за місцеві, за місцевих, і, власне, виводимо інформацію там в картинки хороші, які зрозумілі, в аналітичні статті, і, власне, даємо можливість виборцям, які не ліниві і готові, власне, вибирати, аналізувати, от, власне, ці матеріали ми робимо для них. Скільки людей налічують такий рух «Чесно», адже дуже багато досліджень, розслідувань ви проводите? Ну, насправді роботи дуже багато ми робимо, але якщо взяти всеукраїнський масштаб, то реально працює постійно в період там місцевих чи будь-яких виборів 3-4 людини. Цього достатньо, щоб обробити, ну, скажімо, величезний масив. У нас досить було багато часу там до виборів, ми це давно почали робити. Зараз, власне, ближче до виборів, коли це актуально, ми намагаємося його вже тоді в інформаційне поле впускати, там, говорити про це виборцям. Рух «Чесно» завжди перед виборами проводить якісь дослідження, чи то парламентськими, чи то місцевими. Зараз на носі місцеві вибори. Що на цей раз підготував рух «Чесно»? Кого чесночили, так би сказати? Ну, власне, наша перша ініціатива була це те, що ми повинні, ну, крім того, що говорити про які там якість нової ради, потрібно проаналізувати діючих депутатів на місці, там, міської ради, обласної. І ми вирішили їх, скажімо, по так як в школи, там учнів беруть енки, ставлять, ми відповідно промоніторили, скільки в депутатів енок. Скільки вони пропустили в даному випадку сесій там міської, обласної ради, скільки комісій відповідно профільних. І останній момент – це визначили депутатів, які за всю каденцію, за 4,5 роки, не надали жодного запиту. Ну, це, власне, стосовно запитів, свідчить про те, що депутати, ну, по великому рахунку, приходили тільки нажимати кнопки, там, за, проти чи утримався. А якимись проблемами, які вирішення проблем, які стосуються виборців, вони не займалися. Ну, і, власне, якщо говорити про... Давай місцевим депутатам. Так, так. До міської ради. Міська рада, власне, ми визначили з усіх депутатів міської ради майже половина депутатів, вони не надали жодного запиту, це 20 депутатів. Я думаю, що прізвища не буду перечисляти, але просто сама кількість повинна виборцям, ну, скажімо, давати імпульс для того, щоб вони знайшли цю десь інформацію, чи то в інтернеті, чи то в засобах масової інформації, і подивилися то, що прогульники був, і, власне, за них не голосували. Ці люди вже перефарбувались в інші партії, хтось не перефарбувався, але вони знову йдуть до влади. Не всі, але більша частина. Тобто вони йдуть знову до влади? Так. І варто, ну, виборцю знати, що, ну, якщо він прогулював цю каденцію, то наступну, я думаю, що він знову теж буде робити. Якщо говорити про прогульників засідань самої ради, сесійних засіданнях, то їх визначили в міській раді 6. І, власне, тут один момент такий важливий, що є в Україні закон про статус місцевих рад, в якому в статті 37 говориться про те, що якщо депутат будь-який місцевий прогуляв за всю свою каденцію в якомусь році більше ніж 50% чи то комісій, чи то сесій
ради будь-якого рівня. Відповідно, його виборці з допомогою партії, через яку він був обраний, можуть відкликати. Це величезна процедура, яка в кінцевому випадку, знову ж таки, залежить наразі по діючому законодавству від політичних партій в кінцевому. Але все ж таки така можливість є. І ми визначали, власне, депутатів по кожному році, кількість, відповідно, була там засідань, ми вибрали кількість його пропусків і означали відсоток. І, наприклад, у 2014 році є два депутати. Це Губанов і Берташ міської ради, які в цьому році зовсім не з'являлися на засіданні. А ви з ними зідзвонювалися, наприклад, з цими двома депутатами, які прогуляли засідання, пропустили на 100%? Так, ми з усіма прогульниками телефонували, у нас є записи розмов, не до всіх ми дотелефонувалися, але якщо брати Губанова, він підняв трубочку і сказав, що він написав заяву про складання своїх повноважень. Але секретар Грещук міської ради нам повідомив, що як такої заяви не було прийнято апаратом міської ради. Тобто він ще вважається депутатом міської ради? По факту, за свідченнями Грещука, він є ще депутатом. А чи були такі депутати, з якими ви зідзвонювалися, вони були за межами України? Так, були один, знаю, пам'ятаю, депутат це міської ради Бобровський, який зараз, ну, в нього, по суті, він сам з Львова, наскільки я розумію, він постійно останнім часом був там, він пояснив, що він там з певних причин переїхав, не відвідував, вважає, що це зараз не актуально, там зараз він, ми його, коли телефонували, був за кордоном, відповідно, ми його запитали, чи він ще буде балотуватися, він сказав ні. Є депутати-прогульники, яких ми запитували, чи будете ви ще балотуватися. Вони прямо говорили так. А от, власне, вони йдуть знову до місцевої ради, ці депутати-прогульники. Хто проводить роз'яснювальну роботу мешканцям їхнього округу про те, що депутат не подав ні жодного запиту. Наскільки мені відомо, запит подається тоді, коли мешканців щось хвилює. Хто цю роботу має проводити? Ну, насправді, якщо взяти просто реальні реалії нашої, скажімо, міста в цілому в країні, після виборів депутати рідко коли заходять до своїх виборців. В більшості вони зовсім не заходять до виборців. Виборці до наступних виборів не пам'ятають свого депутата. Є уявні приймальні, де, час від часу, можливо, депутат з'являється, або просто сидить людина, яка просто записує проблеми і на цьому все закінчується. А власне, ми, як і всі наші аналітику, чому ми під вибори робимо? Тому що є нові кандидати, які не заплюмовані, які просто нові обличчя, молоді обличчя. Вони можуть ось цю інфографіку брати і нести на свої зустрічі з виборцями, з усіма іншими виборцями там по округу чи не по округу, і власне говорити про те, що от мій суперник на моєму окрузі, бачите, він діючий депутат, і бачите, що він прогульник. І власне, ми свою роботу як рух і громадська організація, ініціатива ми зробили. Далі, в принципі, це повинні використовувати, як на мене, кандидати, і, можливо, громадсько активні люди, які, наприклад, знають там історично, в якій партії там був Берташ і Губанов, в тому числі старший і менший Берташ, і відповідно проводити якісь роз'яснені роботи серед виборців, що за них не потрібно голосувати. Бо вони змінили бренди, але самі вони не змінилися. Кандидати на відкликання є. Угу. Що їх чекає в подальшому? Вони дійсно можуть бути відкликані? Насправді дослідження під вибори зробило, тобто у нас дуже мало часу залишається. Є насправді прецедент в Україні, наприклад, в Тернополі, коли відкликали депутатів з партії регіонів два. І це єдині два прецеденти на всю Україну, коли це зробили. Знову ж таки, зазначу, що все залежить тільки від партії зараз, по діючому законодавству. Тобто передбачена процедура те, що купу треба підписів зібрати громаді певного округу, але коли навіть це зроблено, остаточне рішення територіальна виборча комісія приймає після того, як прийде заява від партії про відкликання даного депутата. Тобто це мешканці округу збирають підписи, несуть їх до партії, як я зрозуміла, і від якої ця людина йде, і тоді територіальна виборча комісія розглядає це запитання. Так. А скільки приблизно може тривати це звернення? Розгляд. Я просто можу деталі такі. Тобто спочатку збирається для рівного це десь 200-300 чоловік, ініціативна група, які вирішують депутата відкликати. Далі вони повинні зібрати більшу кількість 50+1% на окрузі підписів, далі їх передати в ТВК. ТВК зобов'язано там дуже короткий термін звернення.
звернутися до партії з цим повідомленням, партія повинна своє рішення винести. Власне, ми після виборів цих будемо ініціювати процес, як там, громадський рух «Чесно», громадські активісти в Україні в цілому, про те, щоб ця процедура від партії вона була знята. Тобто, щоб люди, якщо вирішили більше 50% зняти депутата, то щоб його можна було зняти. Це мотивувало депутата ходити до виборців, власне, хоча б щось робити і виконувати свої прямі обов'язки. Давай перейдемо до обласної ради. Обласну раду ви теж моніторили. Так. Скільки там депутатів не відвідали нам жодного разу засідання? Там ситуація? Окей. Власне, по сесіях в обласній раді 10 людей, тобто там були, в принципі, неочікувані там моменти, там де ж там відомий активіст, журналіст, там Штурхецький попав, прогульник, і він там за кордоном дуже часто бував в той період, він пояснив. По комісіях ми знайшли 28 людей, це з 80 усіх депутатів, і запити не подало 28 депутатів. Зазначу один момент дуже важливий, те, що ми зробили, зацікавило в прогульниках. Прогульників зацікав один депутат з міської ради і з обласної, подзвонив і намагався сперечатись. Ну, але відповідно... А що він хотів доказати? Що ви неправильно щось дослідили? Так, він намагався, наприклад, по обласній раді депутат Стасюк вчора телефонував і говорив, що от в нього є один запит, там нуль. А ми написали нуль. Ну, ми пояснили і всюди писали, там, де ми оприлюднювали інформацію, що ми робимо своє дослідження по всій Україні. Відповідно, щоб не відхилятися і бути об'єктивними, ми брали певну дату. До 1 березня всі прогули і всі запити монітори. Після березня цього року ми не брали до уваги. Відповідно, каже, а я подав в липні. Ну, і я пояснив це. По міській депутат, який пройшов від фронту змін до міської ради. Він знову ж таки дав... Це хто? Це в нас Сачук. Антон Сачук. Власне, там проблема в тому, що він знову ж таки взяв всі за всю каденцію свою в сумі не по року окремо, а всі додав, наприклад, засідання сесій, поділив на свої прогули. Відповідно, вийшло не прогульник. Але знову ж таки ми спиралися на закон, який говорить, що за рік можна, якщо він пропустив 50 і більше відсотків, його можна відкликати. Тому ми кожного року визначали прогульників. Як ви, до речі, цю інформацію шукали? Це дуже просто. Інформаційний запит. Є закон про доступ до публічної інформації, яким може скористатися не тільки громадські активісти, не тільки журналісти, а будь-який громадянин. І ми звертались в даному випадку до міської обласної ради, до апарату, і запитували дану інформацію. Тобто, щоб вони нам надали дані по відвідуванню сесій, по комісіях кожного депутата і по даних, скільки запитів, від кого і на яку тему. Скільки часу чекали? Якщо не помиляюся, 5 днів має. 5 днів, так. 5 днів так і чекали. Чи так, були такі запити, що довше чекали? Ну, з обласною радою дуже швидко все пройшло, тому що там вже після революції, як не дивно, почали працювати. І якщо стосовно міської ради, то дані, які мені видавались, вони були практично в останній момент роблені. Тобто, якщо ми їх не запитали, б їх реально не було в міській раді. Тобто їх там з протоколів виписували, там від є частина, що на комп'ютері були запечатані, частина просто від руки понаписана. Був момент, наприклад, з Харковим прецедент, коли, наприклад, міська рада видала дані одні громадському руху «Чесно», а депутатам почала видавати інші дані. Ну, тобто такі, в принципі, моменти бувають. І в нас, наприклад, я бачу, таких прецедентів немає. Хоча я переконаний, якщо почнуть розбиратися там прогульники з нами, то ми 100% десь якийсь момент на стрічки знайдемо. От, власне, минулого року до парламентських виборів між трьома організаціями «Опора», «Рух «Чесно» та «КВУ» відбувся такий собі меморандум підписали про те, що ви будете доносити до людей, хто з кандидатів є відкритими, та що кандидати повинні, чи партії повинні показувати свою фінансову звітність під час виборів. Чи цього року до місцевих виборів плануєте такий меморандум, чи, можливо, якийсь подібний? Насправді, по великому рахунку в Україні є три громадські організації, ці, як ви назвали, які займаються аналітикою до виборів. Певна організація на своїм займається.
І той меморандум – це, по суті, така інформаційний привід, меседж громадянам, що на це повинні звертати увагу. Це було тоді, і це тоді таке вперше вистрілило. Зараз розуміємо, ну, вже про це частіше говорять самі кандидати, це все. Як такого меморандуму я бачив, що якісь інші громадські організації це запускають, і це круто, і це нормально. Але насправді дуже важливий момент, щоб громадські організації, там Опора, Чесно, КАУ, вони робили якийсь продукт, і цей продукт люди, громадяни, які підуть, сприймали. Тобто вони його дивились, читали, аналізували. Бо насправді так дивишся, просто прийти на сесію, подивитись на депутатів, класно говорять, класно щось роблять, голосують, там закрите чи відкрите, інше питання. Але коли ти бачиш просто дані, які реальні дані, як вони голосували, там скільки прогулювали в даному випадку, за які рішення голосували, то ну зразу реальна картина малюється, і власне це дає змогу ну не вибрати тих поганих людей і власне дати можливість тим, хто більш-менш пройшов даний фільтр. Що ще планує робити Рух Чесно? У нас насправді з початку року була зустріч, ми багато чого там планували, і насправді в кінці виділили кілька пунктів. Дуже важливо те, що ми будемо момент знову ж таки оприлюднювати і публікувати на сайті нашому Чесно про кожну декларацію кандидата у депутата міської обласної ради. Власне, в Україні це така перша ініціатива, пов'язана із цим моніторингом, із деклараціями власне місцевих депутатів. Це перша ініціатива. Попередні були тільки там парламент, тобто президент. Кожного кандидата в депутати ви будете оприлюднювати декларацію. Так, так. На сайті буде профайл, який там з'явиться десь через півтора тижня, де буде декларація, де будуть дані, якщо він раніше балотувався, від яких партій і наскільки він часто змінював партії. Це інший момент, який ми також будемо в інфографіках представляти. Тобто цих перебіжчиків ми будемо власне виводити на чисту воду. Бо насправді люди там не пам'ятають, що там 10 років назад чи цей депутат там балотувався, чи не балотувався. Але ми бачимо по обличчях, що тут більшість не молоді, а старших. І вони, більшість, балотується знову. Тому цей момент, я думаю, буде аргументом для будь-якого виборця, коли воно дивиться, він там за всі 10 років змінив 3-4 партії. Це аргумент за нього не голосувати. Інший момент, який новий, це те, що це таке більш для молоді спрямована і для активізації молоді ініціатива, це є такий додаток, ініціатива «Стеж за грошима». Це мобільний додаток для там смартфонів, де коли будь-який володар смартфона може сфотографувати бікборд будь-якого кандидата чи то партії, ввести там місце, адресу. І наша система, яка це все аналізує, вона збиватиме все в інфографіки, відповідно виставляти середню суму, скільки це коштує. І після ми будемо звіряти відповідно звітами кандидата за свої виборчі фонди, скільки вони витратили, і власне цю суму, яка проаналізували громадяни. Це ви потім будете оприлюднювати після виборів чи ще до виборів? Таку інфографіку? В принципі, я думаю, що буде два етапи. Буде один перед самими виборами, і інший буде після виборів. Після виборів чому це важливо говорити? Тому що насправді, ну, це важливо тим, що в Україні насправді виборче законодавство ну прописано, що можуть бути порушення, але відповідальності за такі порушення немає. І щоб ввести цю відповідальність, нам потрібні аргументи, і власне ці дані це ну невеличкі, але аргумент один із аргументів, тому що зараз по великому рахунку, як таку відповідальність можуть нести там політичні лідери партії чи кандидати, це просто політично. Якоїсь там кримінальної, адміністративної на даному етапі немає відповідальності за якісь там агіт продукцію не таку, чи за порушення так, там, зараз виборчим фондом. Немає. Так, немає так, ніякої так. кримінальності. До речі, зараз у новому законі про місцеві вибори є гендерна квота, треба сказати. Рух Чесно теж слідкує за передвиборчим процесом. Партії, які зареєструвалися, всі дотрималися гендерної квоти? Ні, точно не всі. І насправді, знову ж таки, діюча влада, я б сказав,
діючий парламент і діюча ЦВК дозволило знову ж таки навіть з умовно новим законом, таким законом, який там ні в якій країні не було. Говорили, правда, що це там калька Німеччини і інших країн, так. Але це зовсім не те. Це насправді закон в лапках рулетка, тобто хто виживе, той пройде, так в двох словах. Про квоту, коли зрозуміли, ну, після прийняття закону всі сказали, що да, це правильно, що 30% в кожному списку політичної партії має належати, мають бути представники жіночої статі. Всі сказали, що це добре, але насправді після пройшов тиждень і багато політичних брендів, топових брендів, які претендують на прохід в ради місцеві, сказали, що от вони не будуть цього дотримуватися. На це було подано дві заяви в суд київський, апеляційний. Щоб скасувати. Що, ну, тобто, це просто стосовно заяв. Після того, коли «Самопоміч» подала цю заяву, політична партія, їй сказали, що, ну, партії повинні дотримуватися цієї норми. Після вийшла постанова ЦВК, яка знову ж таки сказала, що дану норму в законі про вибори, місцеві вибори в Україні можна, скажімо, ігнорувати, і це не буде порушенням. І тоді ще політична партія «Сила людей» подала на суд, і вони отримали зовсім протилежну відповідь, ніж в «Самопомічі». Вони, ну, тобто, наприклад, «Самопомічі» сказали, що квота повинна точно бути. Сили людей сказали, що квоти не повинно бути. Ну, це не обов'язково. Тому один суд прийняв два протилежних рішення. Ну, це прецедент, знову ж таки, який до виборів, він не розв'яжеться. Він буде розв'яжеться після виборів. І колись, коли буде прийматися певні рішення там нового законодавства, дотримання його, то будуть оцей прецедент розглядати і, власне, брати його до уваги. Ну, от, власне, якщо партія не дотримується квоти, її щось чекає, якась відповідальність? Ну, по великому рахунку. Може, зареєструють партію? Так. Ну, зареєструють. Є постанова ЦВК. А на Рівненщині приблизно скільки партій не дотрималися квоти? Ну, в цілому, я знаю, що, ну, тобто, я особисто пам'ятаю, що Сила людей дотрималась в міську раду квоту, в обласну раду в останній момент там одна кандидатка відмовилася і вийшла там 29%. Але зареєструвала такі партії, все одно реєструють. Да, всі партії реєструють, які не мають квоти. Підґрунтя для, наприклад, ТВК, територіальної виборчої комісії, є постанова, власне, ЦВК, яка дозволяє ігнорувати цей закон. І, ну, один суд сказав, що ця постанова незаконна, той самий суд, інший суддя сказала, що закон. Зовсім протилежно. Я тобі дякую, Віталій, за розмову. Наша програма просто добігає завершення. Надіюся, ми ще з тобою зустрінемося, адже багато нових досліджень, нового цікавого. Виборцям перед виборами буде послухати про своїх кандидатів, по якому вони йдуть округу. Нашим глядачам нагадую, що це програма «Пряма мова». Гостем програми був координатор руху «Чесно» та відомий рівненський активіст Віталій Примак. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та майте свою думку. Залишайтеся з нами.